Аграрії області занепокоєні впровадженням ринку землі. У рамках програми «Діалоги про Україну» сільгоспвиробниками зустрівся заступник міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства Тарас Висоцький, який запевнив, що всі земельні питання будуть вирішуватися прозоро, а фермери та орендарі будуть захищеними. Захист однозначно має бути орендаря, тому що те, що вже є, це є важливо. І має однозначно все відбуватися, коли ми говоримо про розпорядження державної чи комунальної власності, тільки через прозорі електронні торги. Це є обов'язкова умова. І тому наших цілей, насправді, в кінцевому результаті три. Українець має право приймати сам рішення. Я все-таки впевнений, що ми мудра нація, і кожен з нас достатньо мудрий, щоб сам вирішувати, як розпоряджатися своєю власністю. Українці мають отримати якісний сервіс від держави, в тому числі з точки зору землевпорядних, земельної документації і взаємодії з державними органами. Фермер і аграрії мають отримати можливість зберегти все, що було досягнуто. Питання продажу землі іноземцям – це найбільша проблема, яка тривожить фермерів та приватних землевласників. Вони не хочуть, аби українську землю продавали іноземцям. Припускають, що ті неналежно доглядатимуть її. Розумієте, само повинно бути державне відношення до землі як не до товару, а як до землі. І коли деякі урядовці порівнюють квартиру і машину з землею, то у них немає нічого взагалі святого і немає клепки в голові. Тому що квартиру і машину людина створила своїми руками, а земля – це створена Господом Богом і природою. І тобто ми її повинні захищати. Наступне питання – як вони вийдуть з тієї ситуації, що власником землі і всього, що є на території України, є український народ? Тернопільщина – один із аграрних лідерів України. Високопродуктивні сільськогосподарські угіддя становлять 77% усіх земель. У сільському господарстві виробляється понад 40% валового сукупного продукту області. За 17 років діяльності ми розорали всі землі, ми обновили технічний парк усіх сільськогосподарських підприємств. Ми сьогодні виробляємо дуже велику кількість продукції. Мене радує те, що ми сьогодні маємо за минулий рік 2,6 мільйона тонн зернових, 660 тисяч тонн олійних. Ми минулого року виробили 1 мільйон 600 тисяч тонн буряка. І по всіх інших галузях ми маємо дуже гарні результати.